В Ужгороді спалах небезпечної дифтерії. До обласної інфекційної лікарні вже госпіталізовано 15 хворих. Усі студенти-іноземці медичного факультету Ужгородського національного університету. Це хлопці і дівчата з Індії. З ними контактували у виші понад 120 людей. Їх обстежують. Перший хворий на дифтерію потрапив у лікарню в неділю ввечері. Вчора госпіталізували ще двох, сьогодні решту. Їхній стан стабільний, у всіх легка форма захворювання. Двом уже ввели протидифтерійну сироватку, однак в області залишилося всього дві дози. Тому місцеві лікарі просять допомоги в колег з інших областей поділитися своїми запасами. А от вакцина від дифтерії на Закарпатті є. Від завтра тут починають масове безкоштовне щеплення від недуги. Завтра засідатиме спеціальна комісія, яка вирішуватиме, чи запроваджувати в університеті карантин. Від цього захворювання є багато ускладнень і досить серйозних. І хочу наголосити на тому, що в залежності від форми клінічної смертність може досягати від 10 до 50%. Боюся. Я читав, що це дуже небезпечна хвороба. Мию руки перед кожним прийомом їжі і після того, як приходжу з університету. Ще взяв антибактеріальні серветки.